На щиті приїхав додому. Зустріли воїна Володимира Бучинського у Копичанецькій громаді. Чоловік пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. Вдома залишив дружину з дітьми, батьків. Боровся за кожного українця і незалежність батьківщини. Останнім місцем бою для Володимира стала Луганщина. Зустріли захисника у рідному селі Яблунів. Поховають у Копичинцях 22 лютого.